Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. І ми починаємо наш денний випуск новин. З квітами, короваєм та подарунками. Жителі Миколаївщини зустріли золотого та бронзового медаліста Паралімпіади 2018 року Максима Ярового. На залізничному вокзалі побував і наш журналіст Володимир Степанов. До прибуття київського потяга залишалося близько 30 хвилин. Однак у залі очікування вже зібралися прихильники чемпіона Паралімпіади у Пхьончхані. Його земляки, жителі села Трихати, знову і знову повторювали слова віршованого гасла. Максима Ярового із Трихат вітаємо! Віват, віват, віват! Панів не зупинили морозна погода та ранній час. Кажуть, гордість просто зашкалює. Дуже пишаємося нашим Максимом, його силою волі, його волею до перемоги, його успіхами. Це успіхи всього нашого народу. Прокинулися сьогодні о 5 ранку для того, щоб приїхати сюди і зустріти Максима. Ми дуже-дуже радіємо, вітаємо Валентину Михайлівну, батька Максима. Всіх вітаємо з перемогою. Довгоочікуваний поїзд прибув. На спортсмена чекали слава та овації. Вітаємо! Віват! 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 Ми взяли це золото, я взяв золото завдяки і підтримки, і праці. І всім велике дякую. Тим, хто колекціонує автографи, неймовірно пощастило. У них з'явився шанс отримати підписи одразу двох чемпіонів. Тренеру нашого чемпіона! Ура! Ура! Тренеру нашого чемпіона! Узнали з Фейсбука, що все-таки наш Миколаївський паралімпієць, молодець, завоював золото. Абраменко радить колезі не бентежитися й продовжувати працювати. Посоветовал бы ему стараться не сильно там, эмоционально реагировать на все происходящее, ну и выбирать, кому интервью давать. Шлях додому тривав два дні, тож лижник неабияк втомився. Каже, зараз саме час, як слід відпочити, адже важкий сезон залишився позаду. Ну, недельку отдохнув, потім знову, ну, поки що вдома тренуватися до мая, і в мае вже перші збори, знову підготовка. Готуватиметься новоспечений чемпіон Паралімпіади ретельно. Наступна мета амбітного спортсмена – цьогорічний чемпіонат світу у Канаді. Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших подій. В Миколаєві в останній путь провели легендарного льотчика, який виконував обов'язки директора Миколаївського міжнародного аеропорту Владислава Волошина. Проститися з бойовим льотчиком прийшли близько 100 людей. Від труни не відходять мати Владислава, яка приїхала на похорон сина з окупованого Луганська, та дружина з дворічною донькою. Віддати останню шану народному герою України зібралися друзі, колеги з аеропорту та товариші по військовій службі. Рік тому до запрошення на роботу в Миколаївський міжнародний аеропорт майор Владислав Волошин служив у складі 299-ї бригади тактичної авіації. Служили в одной эскадрилье. Да, ну, просто много не буду рассказывать. На самом деле, просто я хороший человек, все, извините. 18 березня, знаходячись у себе вдома, Владислав Волошин, за плечима якого 33 бойових вильоти на штурмовику Су-25, здійснив собі постріл у грудну клітину з пістолета. На той час в квартирі знаходились його дружина та двоє маленьких дітей. Це стало справжнім шоком і для родини, і для співробітників. Ми старалися, ми працювали всім колективом, дружно. Ніщо не передвіщало біди, абсолютно. Тобто ніхто навіть не міг подумати, що таке може случитися. Але все-таки я знаю, що він на даний момент хотів би, щоб ми тримались разом, щоб ми були сильними. Поліція з'ясовує усі обставини трагедії. Тривають експертизи, допитують свідків. Правоохоронці розглядають 5 версій загибелі керівника литовища. Серед основних версій слідство розглядає самогубство, вчинене у стані сильного душевного хвилювання, вчинене через стосунки родинні, пов'язане із професійною діяльністю, із службою військовою, а також нещасний випадок.
На церемонію прийшли і представники міської та обласної влади. Втім, жодних прощальних речей вони не говорили, відмовились коментувати цю подію і журналістам. Після церемонії прощання тіло Владислава Волошина транспортували до Одеси для подальшої кремації. Прах льотчика героя відправиться на батьківщину до Луганщини. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Питання усунення Олексія Савченка від виконання обов'язків голови Миколаївської облдержадміністрації у зв'язку із самогубством Владислава Волошина обговорили на черговому засіданні громадської ради. Заяву адресували президенту України та представникам вищих органів виконавчої влади. Окрім вимоги відсторонити Олексія Савченка від виконання службових обов'язків, активісти звертаються із проханням організувати незалежне розслідування причин самогубства Владислава Волошина та зібрати спеціальну комісію із залученням журналістів. Оскільки є конфлікт інтересів силових структур Миколаївської області, то нехай цим займається вища інстанція досудового слідства. Нічого тут, ми нікого зараз не звинуватили, ми не суд, не слідство, ми не слідчий орган. Тому нехай цим займаються ті, кому положено цим займатися. Тому ми виступили з цією заявою. Все. На засіданні були присутні 17 членів громадської ради із 35. Всі вони підтримали заяву, але така кількість учасників не становить кворуму, тож легітимність цього рішення під сумнівом. Та активісти налаштовані рішуче і у будь-якому випадку планують донести своє звернення до адресатів. Вікторія Чернявська, Юлія Коскова, телевізійні новини Миколаївщини. На мить відчути себе справжніми поліцейськими, приміряти шолом чи бронежилет, потримати у руках справжню зброю, дізнатися аспекти роботи правоохоронців і отримати поради про особисту безпеку змогли учні Веснянської загальноосвітньої школи. На зустріч з дітьми приїхали спецпризначенці, патрульні та виботехніки. Спілкування правоохоронців зі школярами розпочалось із пізнавальної лекції. Співробітниці управління патрульної поліції Миколаївської області розповіли дітям, що потрібно робити, якщо вони знайдуть чужі речі, як поводитись з однолітками та чи варто спілкуватись з незнайомими людьми. Всі ці повчальні історії відпрацювали в ігровій формі. Показали, як зловмисники можуть скористатись дитячою наївністю. Тож учні засвоїли, ні в якому разі не можна піддаватись на вмовляння сторонніх осіб та нікуди не йти разом з ними. Києва він двері мені не відчиняє, а ти як дівчинка, він тобі відчинить. Ходімо зі мною. Щоб познайомити учнів з роботи спецпризначенців та виботехніків, поліцейські влаштували для них показову виставку спецзасобів та озброєння. Кожен мав змогу приміряти шолом або бронежилет, потримати у руках щит, пістолет, гвинтівку, гранату та зробити фото на згадку. Дітям настільки сподобалось, що деякі з них запевнили, що в майбутньому працюватимуть в поліції та відважно захищатимуть людей від злочинців. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Щастя. Збірку під такою назвою презентувала миколаївська письменниця Тетяна Куприєвич в обласній бібліотеці для дітей імені Віктора Лягіна. Які секрети приховує видання, дізнаєтесь далі. Ласкалі моє тіло волни, даря волшебний холодок, що стало в мірі щастя повним. Зажегся в серці огоньок. Тетяна Куприєвич пише вірші та прозу з 8 років. Її книжки як для дітей, так і для дорослих. Розповідає, сьогодні не випадково презентує свою збірку під назвою «Щастя». Адже саме 20 березня святкують Міжнародний день щастя. У видання увійшли як ліричні вірші, так і проза про життя, кохання та почуття. Письменниця розповідає, серед інших творів є вірш, який вона обожнює. Стихотворення називається «За романтиків», воно об'єднує для мене абсолютно всі мої мислі, як о щасті, так і о взаємовідносинах людей. Ця книга о всіх воплощеннях щастя для любого чоловіка, який тільки може собі представляти той чи інший чоловік. Презентацію назвали «Ключі до таємниці щастя». Шукати їх разом з письменницею запросили студентів Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв. Аби поділитися з нашими читачами щастям, бо не завжди люди знають, що таке щастя, і аби вони знайшли ті ключі, бо у нас сьогодні захід називається «Ключі до таємниці щастя». Ось сьогодні ми будемо шукати ці ключі разом з неймовірною людиною, поетесою, письменницею Тетяною Куприєвич.
На зустріч прийшли понад 30 студентів. Серед них і Марія Тимченко. Дівчина вперше познайомилась з творчістю Тетяни Купрієвич. Розповідає, хоче дізнатись більше в першу чергу про саму письменницю, яка вона – особистість. Чому вона почала писати, що її сподвігло до цього? Ну і, звісно, цікаво, дуже саме названня заінтригувало презентації «Сім ключей к щастю». Тобто, щастя – це вічна тема і дуже цікаво, як же різні люди бачать щастя. А ось Сніжана Коваль вже була на творчій зустрічі з Тетяною Купрієвич. Розповідає, коли почула, що її улюблена письменниця презентує свою нову збірку, не змогла стояти осторонь. Вона пише о житті, а пише такою, якби, що для неї, вона зі своєї сторони настільки це цікаво преподносить, що от воно іменно восхищає те, що ти читаєш її стихи, ти розумієш, що да, от таке було, да, от, і воно буде завжди. Це просто вічна тема, і вона пише о вічних темах. В її стихах я знаходжу щось близьке в своїй житті і близьке своїй душі. Книга вийшла накладом у 300 примірників. Її можна почитати в бібліотеках міста або придбати в онлайн-магазинах. Євгенія Голубова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Більше інформації вже у наступному випуску ТНМ о 17:00 із Іриною Заїкою. А я прощаюсь з вами і бажаю вам гарного настрою та вдалого дня.